Замість тісної однокімнатної квартири у гуртожитку – власний великий будинок із подвір'ям та садом. Багатодітна мама зі Львівщини Марія Ракус, удова бійця АТО, разом із сімома дітьми відсвяткувала новосілля. Родина мешкатиме тепер в будинку, який їм подарував благодійник. Імені його жінка не розголошує, бо той чоловік просив про анонімність. Добрий день. Заходьте, будь ласка. Марія Ракус – мама 9 доньок. Двоє старших вже живуть окремо. Це наша наймальша сестричка Ангеліна. Скільки їй? 10 місяців. І має 9 зубів. Діти бігають по 3 кімнатах і радіють, що тепер можуть запросити додому друзів. Я тут сплю сама. На великому ліжку. Я маю тут свою поличку окремо. А ще з появою майже 100 квадратних метрів площі дівчатка завели міні-зоопарк. Тосин жила тіша. Марія проводить екскурсію будинком. Тут сплять Марта, Уляна і Мар'янка. Тут їхня кімната, їхній стіл для робочі, для школи, стіл, де вони всі обідають. І бачите, тут практично ігрова зона, бо тут ігрушки. Далі велика кухня, у якій помістилася вся необхідна техніка. Тепер я господиня. Тепер тут можна гуляти на тій кухні. Ще місяць тому Марія з доньками жила в однокімнатній квартирі гуртожитка, 22 квадратних метри на 8. Речі родини лежали у коробках, уроки вчили по черзі за одним столом. Їли теж по черзі на крихітній кухні. Наприкінці літа минулого року до жінки прийшов незнайомець. Назвався Сергієм і сказав, що хоче подарувати їй та дітям будинок. У це спочатку не повірила ні жінка, ані секретар сільради. Кажу, ну чому ви це робите? Для чого? Він каже, я можу це зробити. Повірити в це було дуже важко. Ми спочатку подумали, що нас просто з нами жартують. Благодійник не пожартував, купив будинок, допоміг з ремонтом та меблями. Просив лише про анонімність. У селі кажуть, чоловік начебто родом з сусіднього села, часто буває у справах за кордоном. На новосілля до родини Ракус ще не приїжджав. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор 2+2.